Акробати 45 країн світу у Вінниці в спорткомплексі «Авангард» змагаються за право стати чемпіонами. Нагадаємо, відкриття турніру «Зірки над Бугом» відбулось 27 лютого. До міста приїхало 450 спортсменів. Фінал у суботу. Що робиться на акробатичній доріжці, бачив мій колега Роман Гах. Це виступ минулорічних переможців міжнародного турніру зі спортивної акробатики «Зірки над Бугом». Спортсмени з Кривого Рогу стали кращими в номінації «Чоловіча четвірка». Хлопці виконують елемент, який називається «Гойдалка». Це ми вже другий раз на цьому турнірі. І впечатлення ще краще, так як в тому році було менше составів і менше ефектів. Програму ми вже демонстрували два рази на і готуємо на чемпіонаті. Четверки головне слажені состави, щоб все друг друга розуміли. Так як чотири чоловіка з різним характером, важливо, щоб в композиції був синхрон і розуміння між друг другом. Суддя міжнародної категорії росіянка Ірина Скрябіна вже не в перший рік оцінює учасників Вінницького турніру. Соревнование оценивается прежде всего техническое исполнение спортсменов, каждого элемента, сложность элементов, ну и плюс артистизм, то есть какими эмоциями исполнять, если сюжет композиции, ну и, конечно же, музыкальность, костюмы, все это вместе взятое. Мы к вам приезжаем очень часто, ну, может быть, уже в 10 или 11 даже раз, точно не могу сказать. И что очень радует, что уровень этих соревнований из года в год растет, что вот в этом году, можно сказать, юношеские соревнования проходят, они даже... Ну, выше уровня, можно сказать, чем было в Америке первенство мира. Тут є і Англія, 50 чоловік делегація, найбільша, і Росія, і Ізраїль, і Данія, і Франція. Тобто, ну, практично, ще раз кажу, всі ведучі країни, які розвивають акробатику. Чим знаний саме 22-й турнір «Зірки над Бугом»? Тим, що до нас приїхала рекордна кількість спортсменів. 450 чоловік. Ось завжди було, бувало у нас країн, бувало більше. От в цьому році 14 країн, бувало 17 країн, але чисельність в цьому році безпосередньо представницька найбільша. Переможців міжнародного турніру зі спортивної акробатики «Зірки над Бугом» визначать 2 березня. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».